До цієї реформи наша країна йшла роками. Цей законопроект був підтриманий на нашому комітеті свободи слова та інформаційної політики одностайно, бо усім в Україні набридло, що якісь кланові феодальні структури, якісь місцеві феодали, які правлять районами та деякими містами, використовують державний ресурс як власний. Прийшов час зробити роздержавлення, прийшов час зробити все для того, щоб читачі та користувачі цих інформаційних послуг перестали бути ошуканими. Якщо це газета якогось місцевого князька Ікс, там Іванова, Петрова чи Петренко, хай таки пишуть, що це приватна газета, а не державний ресурс. Бо саме приватні інтереси відстоюють ці люди, які, на жаль, працюють в цих газетах. Тому роздержавлюємо державні ЗМІ. Ця реформа дуже нагальна, і я прошу всіх проголосувати за. Народний фронт голосує за. Дякую.